Сильні були тоді, На сьогоднішній день Антоній Іванович виконав величезний комплекс робіт. Ми можемо говорити про вчорашній день, перевезення колекцій там з одного місця в інше, відкриття художнього музею, і ми можемо говорити багато і багато, але я надіюсь, або вірю, талант, який Анатолій Іванович собі накопичив, досвід, талант і так далі, він мусить бути виконаний для майбутніх поколінь. Ну, ми в такому віці, 60 років, це ж такий вік, що треба передавати, мабуть, майбутнім поколінням, правда? От, я так думаю, що вже Волинська духовна православна академія запаслась місцем для вас, або наш східноєвропейський національний університет, або навіть національний технічний університет знайде місце для того, щоб побудувати базу. Бо я вам скажу, ми маємо тільки два реставратори в нашому музеї.